у цьому випуску. Родичі засуджених на довічне ув'язнення вийшли до Верховної Ради. І фактично це є смерть в розстрочку. У Києві протестували проти домашнього насильства. Сотні тисяч жінок і дітей залишаються без будь-якого захисту зі сторони держави від домашнього насильства. Екс-керівниця поліції критикує розслідування загибелі Павла Шеремета. Не тільки Нацполіція, але й вся правоохоронна система поки не справляється. Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 16 травня, 1674 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Руслан Зайтулаєв знову почав голодування. Про це повідомив його адвокат Еміль Курбедінов. Зараз Руслан знаходиться у ростовському СІЗО. Фігурант Севастопольської справи Хізбут Тахрір протестує проти вироку і репресій кримських татар. Торік у вересні кримчанина Зайтулаєва Північно-Кавказький військовий суд Росії засудив на 7 років за звинуваченням в організації осередку Хізбут Тахрір. На початку квітня Зайтулаєв оголосив перше сухе голодування, яке припинив на 22-й день через загрозу здоров'ю. Він вимагав припинити кримінальне переслідування кримських татар за статтями тероризм і екстремізм. Опять объявить голодовку в связи с приговором суда, не допускают консулов. Консулы постоянно пытаются к нему попасть, их не пропускать по надуманным причинам. Также он нам сообщил, что он намерен отказываться от российского гражданства. И также его голодовка связана с продолжающимися репрессиями против крымских татар на территории Крыма. В окупованому Сімферополі заборонили мітинг проти національних релігійних репресій у Криму. Наріман Джелял і його колега Лемар Юнусов подали заявку на проведення 19 травня акції протесту проти репресій щодо кримських татар і етнічних українців на півострові. Пікет хотіли провести під будівлею окупаційної адміністрації півострова. Раніше громадські активісти з Судаку та Ічкінського, тобто Совєтського району, отримали такі самі відмови у проведенні траурних мітингів до річниці депортації кримсько-татарського народу 18 травня. Естественно, мы и ожидали, что получим отказ. Буквально вчера же вечером нам сотрудник администрации, который и брал у нас это уведомление, сообщил, что нам будет отказано. Выяснить, на каком основании поступил этот отказ или было принято решение об отказе, нам не удалось. В самом тексте ответа, к сожалению, это выяснить также не удалось. Мы вынуждены констатировать, что продолжается дискриминация, я не знаю, по национальному или по политическому признаку, и некоторые конституционные права и права, зафиксированные в международных актах, являются для нас в Крыму сегодня недоступными. 3 роки минуло з дня арешту Олександра Кольченка у Криму. До цієї дати Комітет солідарності з кримськими заручниками запустив флешмоб на його підтримку. Вони закликали усіх намалювати свого кота для нього. На думку авторів, флешмобу «Чорна кішка» – символ анархістів і свободи, а саме Олександр вважає себе анархістом і антифашистом. 25 серпня 2014-го Північно-Кавказський військовий суд Ростова засудив Олександра Кольченка до 10 років позбавлення волі. Євромайдан СОС вже третій рік проводить кампанію «Let my people go», яка присвячена ув'язненим за політичними мотивами в Росії в окупованому Криму. І минулого тижня ми розпочали флешмоб «Парад Усказ», і він був присвячений четвірці так званих кримських терористів, бо саме минулого тижня, цього тижня є річниця арештів Олега Сінцова, Олександра Кольченка, Геннадія Афанасьєва, Олексія Черкасова. Приречені на довічне. Акція протесту з такою назвою відбулася під стінами Верховної Ради. Її влаштували родичі засуджених на довічне ув'язнення. Як це було, розповість Ляля Озерчук. Батько Тетяни Володимир Панасенко засуджений на довічне ув'язнення. Вже понад 11 років він за ґратами. Суд визнав його винним у замовленні вбивства. Правозахисники та рідні вважають справу сфабрикованою. Довічне позбавлення волі – це фактично людина приречена. І якщо вона засуджена без вини, фактично це є смерть в розстрочку. Дану справу досконально вивчали правозахисники Харківської правозахисної групи, Української гельсінської спілки справ людини. І, власне, це такі організації, які мають авторитет не лише в Україні, але й фактично у світі. І вони теж дійшли до висновку, що немає жодних доказів, які би доводили вину цієї людини Володимира Панасенко. І фактично сходяться всі на думці, що ця людина невинно засуджена.
5 років тому з трибуни Верховної Ради Ніна Карпачова, на той час уповноважена Верховної Ради з прав людини, після вивчення справи Панасенка сказала, що він невинний. Я маю правовий висновок експертів, до якого я особисто долучилася, що ця людина незаконно засуджена. На сьогодні в Україні немає законної можливості перегляду кримінальних справ, засуджених за тяжкі злочини. Торік у першому читанні було ухвалено закон 2033А, який таку можливість давав би. Але до другого читання закон не дійшов. Правозахисники вважають, що депутати його блокують. Вони блокують фактично ухвалення законопроекту 2033А. Чому? Тому що кожне таке свавільне засудження, кожна така справа, кожна така доля людей, вона тягне за собою перегляд кримінальної справи, а також притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які це зробили, які фальшували злочини, які катували людей. Тетяна Панасенко та родичі інших засуджених влаштували флешмоб біля стін Верховної Ради. Засуджені до довічного позбавлення волі, чоловік і жінка намагаються прийти до фінішу, але народні депутати перешкоджають цій роботі. Вони не дають можливість отримати справедливий суд. Вже 2 роки в парламенті. Я мама незаконного свавільно засудженого сина зараз Вовкодав Ігоря Петровича, який знаходиться в Житомирській установі номер 8, 18 з половиною років. Всі 18 з половиною років я борюся, я ходжу везде, пишемо і ходимо, але все це безполезно. Ляля Озерчук, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Крим має все для того, аби стати кримсько-татарською автономією. Про це сказала експертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика Наталія Беляцер. 11 травня була створена робоча група, яка розроблятиме поправки до Конституції України про право кримсько-татарського народу на самовизначення. Перше засідання групи призначене на 22 травня. Крим дійсно має всі підстави, політичні, юридичні і будь-які інші, у відповідності до міжнародного права, бути перетвореним на кримсько-татарську автономію. Можемо спиратися на документи міжнародного права, в першу чергу на такий потужний інструмент, як Декларація ООН про права корінних народів, яка була ухвалена ще в 2007 році постановою Верховної Ради від 20 березня. Кримські татари були офіційно визнані корінним народом. Право на самовизначення є невід'ємним правом кожного народу. І кримсько-татарський народ цим своїм правом нарешті готовий скористуватися. Нарешті до цього готова і українська держава. Все зійшлося на тому, що саме цього року, дай Боже, ми визначимося з тим, як саме кримсько-татарський народ буде реалізовувати своє право на самовизначення. Це є його невід'ємне право. І слава Богу, що Україна із великим запізненням, але все ж таки погодилася на те, що це має статися. Ні домашньому насильству. Під таким гаслом відбулася акція під стінами Верховної Ради. Люди вимагали від нардепів ратифікувати Стамбульську конвенцію. Документ захищає права жінок та дітей, які потерпають від домашнього насильства. Це Людмила. Вона медик. Прийшла на акцію, бо часто стикається з наслідками домашнього насильства на роботі. Я рахую, що в Україні достатньо і так насильства, і кожна людина хоче в своєму будинку бути захищеною. Я знаю дуже багато випадків, тому що я медик, і за час моєї роботи було дуже багато випадків сімейного насильства, коли привозили дітей з поламаними руками і ногами, тому що п'яний батько вирішив так виховати свою дитину. На мене беріть пенсію, убирай сама. Я не буду убирати. Ти що робиш? Щонайменше 130 тисяч українських громадян потерпають від домашнього насильства.
Такі дані у 2016 році опублікувала Національна поліція. На даний момент сотні тисяч жінок і дітей залишаються без будь-якого захисту зі сторони держави від домашнього насильства. Стамбульська конвенція – це єдиний спосіб захисту. Народні обранці почали розгляд проекту закону про ратифікацію конвенції торік. Проте наразі він перебуває у Комітеті у закордонних справах. На жаль, сьогодні відбувається така ситуація, що закон про ратифікацію цієї конвенції, як нам нещодавно стало відомо, лише ми ухвалили цей закон, але відправили його до опрацювання, що в принципі є абсолютно неприйнятним. Тому що це простий закон, його мета дуже логічна, дуже проста і дуже правильна. Приймемо рішення, щоб кожна українська жінка була захищена від домашнього. До активістів з ради ніхто не вийшов. Діана Матвіїв, Катерина Буцхрікідзе, Заман, АТР. Прокол. Так назвала екс-керівник Національної поліції України Хатія Деканаїдзе дії правоохоронних органів щодо розслідування вбивства Шеремета. Минулого тижня українські журналісти презентували фільм розслідування про вбивство журналіста Павла Шеремета. У цьому фільмі наведено більше фактів і свідків, ніж було відомо слідству. Это является как бы то проколом, давайте скажем, вот в работу служб, не только нацполиции, потому что там группу, которая расследовала дело, входили и генеральный прокурор, представители генеральной прокуратуры и, конечно, представители службы безпеки. Пока не найдут убийц, это значит, что не только нацполиция, но и вся правоохранительная система пока не справляется. Журналіста Павла Шеремета було вбито торік, 20 липня. Машина, в якій він їхав, вибухнула у центрі Києва. У Львові відкрили культурний центр кримських татар. Ініціаторами створення такого осередку стали місцеві громадські об'єднання кримських татар та Духовне управління мусульман Криму Автономної Республіки Крим. У цьому центрі за адресою вулиця Саксаганського, 20, проходитимуть діалоги про громадську позицію кримських татар, міжконфесійні бесіди, уроки ісламу та кримсько-татарської культури. Гостями церемонії відкриття стали муфті Духовного управління мусульман Криму Автономної Республіки Крим Айдер Рустемов і голова вищої релігійного зібрання Сулейман Хайруллаєв. Цілею даного центру є зберігання ідентичності кримських татар в условиях проживания на материку в Украине, оккупации Крыма, сохранение своих религиозных ценностей, сохранение своей культуры, языка, быта, традиций. Національне свято кримських татар присвячене завершенню весняних польових робіт хидерліз провели у Туреччині. 13-й щорічний Тепріж, так хидерліз називають у діаспорі, відсвяткували в районі Адани. Як це було, розповість імені Халіл. Пісні, танці, ігри на свіжому повітрі і, звичайно, чебуреки. Кримські татари з Туреччини відзначили Тепреш, так називають в діаспорі хидерлез. Наша мета – розвивати тут кримсько-татарську культуру, звичаї, історію. Ми хочемо, щоб кримські татари знайомились між собою. На подібних заходах кримські татари збираються, знайомляться, налагоджують спілкування. Культура кримських татар в Адані піддалася найбільшої асиміляції в порівнянні з іншими регіонами Туреччини. Кримсько-татарська спільнота цього міста в останні роки активно це намагається виправити, долучає членів діаспори до народної культури і музиці. Для цього на Тепреш запросили кримсько-татарських артистів з Криму та Києва. Джейхан. Джейхан – це місце, де оселилися кримські татари. Звичайно ж, важливо, щоб кримські татари підтримували і розвивали свою культуру. Хоч останнім часом багато роз'їжджаються по великих містах, вони повинні ось так збиратися, підтримувати свою культуру і передавати її наступним поколінням. Тепреш, який проходить раз на рік, поки єдине свято, яке збирає разом кримських татар Аданінського регіону. Імені Халіл, Владлен Мельников, Роман Спірідонов, Заман, АТР, Туреччина. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Шевкетом Наутулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Айдер Муждабаєв та Ірина Ромалійська обговорять ймовірні кроки для відродження морської галузі в Україні із колишнім командувачем Військово-морських сил України Сергієм Гайдуком. Будьте з АТР. Все добре.